Панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Норвегія Йонас Гар Стере. Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую. Доброго дня всім присутнім, шановні наші гості, шановні журналісти, шановний пане прем'єр-міністре. Вдячний вітати сьогодні в Києві главу уряду Норвегії, держави, яка проявила себе дуже сумлінним, щирим і раціональним членом міжнародної спільноти. А одразу я хочу подякувати Норвегії і вам, шановний пане прем'єр-міністр, за підтримку, яку ваша держава і ваше суспільство вже надали Україні, надали нашому народові. Потужна підтримка. Це дійсно так. Це надзвичайно вагома допомога оборонна, політична, гуманітарна. Вдячні за новий пакет підтримки, який Норвегія вирішила надати Україні, українцям, загальним обсягом 1 мільярд євро. Ми це дуже високо цінуємо в такий складний час, поруч з нами реальні друзі. Хоча Норвегія і не є членом Європейського Союзу, ми цілком справедливо підтримали санкційний режим проти агресії Російської Федерації. Санкції – це ціна за цю трагічну криваву війну. І сьогодні ми обговорили з паном прем'єр-міністром, як можемо ще посилити цей процес. І ще сьогодні будемо продовжувати говорити щодо питань гарантій безпеки, щодо питань санкційної політики. Зустріч наша ще не закінчилась. Тиск потрібен на Російську Федерацію заради миру і заради головної цілі – це закінчення цієї війни. Сьогодні російська армія завдала чергового жорстокого ракетного удару. Ракета Росії, це була надзвукова крилата, протикорабельна, до речі, ракета. Вона ударила по звичайному житловому будинку в Одеській області, в селищі Сергіївка. Такі ракети Х-22 створювали для ураження авіаносців та інших великих військових кораблів, а російська армія застосувала її проти звичайного будинку, звичайними людьми, звичайними цивільними людьми. 9-поверховий будинок. Станом на цей час вже відомо про загибель 19 людей, серед них дві дитини. Дві дитини і понад 30 людей поранено. Це не одиночний удар і це не випадковість, як щоденно говорить в мас-медіа Російська Федерація. А це цілеспрямований ракетний удар Росії, терор Росії, будемо відверті, проти наших міст, проти наших селищ, проти наших людей, дорослих і дітей. Їм все одно, вони нічого не обирають. Загалом, ви знаєте, за 4 місяці повномасштабної війни Росії проти мирної України Росія застосувала вже біля 3000 ракет. Така жорстокість російських дій лише підкреслює, наскільки правильними є рішення наших партнерів щодо надання Україні підтримки. Перш за все, це оборонна підтримка. Жодна держава у світі не повинна залишатись наодинці, коли є таке зло, коли воно існує. І я вдячний Норвегії за те, що ви, пане прем'єр-міністр, ваш уряд і ваші люди, за те, що ви нас підтримували і не вагались, і почали допомагати нам одразу. Одразу, як ви могли це зробити, ми цього ніколи не забудемо. Сьогодні ми говорили з паном прем'єр-міністром про подальшу оборонну підтримку, саме для захисту наших людей. І пан прем'єр-міністр сьогодні відвідав Чернігівську область, наші райони, які постраждали від російської окупації. Знаю, що ви побачили все на власні очі, наслідки цих злочинів. Це дуже важливо, щоб правду лідери Європи, звичайні люди, щоб вони приїжджали, бачили, що відбувається в Україні, і щоб цю правду, те, що побачили, з ким спілкувалися, просто все це несли в Європу і абсолютно правдиво говорили суспільству, що відбувається в Україні, хто тут воює, яким чином, яке зло Росія принесла на нашу державу звичайним мирним людям. Також ми
трішки обговорили щодо питання відновлення нашої держави після цієї війни, після перемоги. Я в цьому абсолютно впевнений, і наше суспільство в цьому впевнено. І тому ми трішки почали про це говорити, і перший драфт плану відновлення нашої держави, перший драфт тільки, бо це складна робота, буде представлена на конференції в Лугано вже за декілька днів. Я дуже радий, що Норвегія також розгляне можливість долучитися до відбудови нашої держави після того, як закінчиться війна. Ще раз вам дякую, пане прем'єр-міністре. Дякую за те, що ви відвідали Україну, за цю допомогу і за наше знайомство. Дякую. Заява прем'єр-міністра Королівства Насагара Стера. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президент Зеленський, за тепле вітання мені, моїй нашій делегації сьогодні в Києві. Всередині цієї війни хочу передати мої співчуття жителям Одеської області. І ви говорили вже, що десь 10-15 ракет вражають українські міста щодня. Це підтверджує тяжку долю, яку зараз Україна має. Я приїхав сюди, власне, щоб висловити солідарність Норвегії з Україною, з її народом у боротьбі за незалежність, можливість жити, за власну честь. І дійсно, боротьба, яку веде Україна, не лише йде за Україну. Це боротьба за застановчі принципи, на яких побудований весь світ. Це за безпеку Європи, за безпеку сусідів. І все це ми своїми серцями відчуваємо. Я сьогодні мав можливість побачити наочно брутальні, жахливі наслідки війни. Війна ніколи не була приємною, але те, що ми сьогодні побачили, жертви, руйнування, ці історії, від яких серця краються, про людей, які гинули серед руїни, виживають, серед них і чоловіки, і жінки, і діти, це абсолютно мене вразило, пане президент. І це дійсно неабияк заторкнуло наші серця. Я розумію, що ця війна завершиться не завтра. І тим не менше, я прибув сьогодні до Києва, фактично після початку війни, 5 місяців того, для того, щоб заявити про підтримку Норвегії, України та її населення. Ми обіцяємо надати підтримку в розмірі 1 мільярд євро на період до кінця цього року і 2023 року для допомоги людям, які це потребують, на підтримку заходів відновлення України і підтримку власне Україні. Ця війна є порушенням міжнародного права, основних принципів там записаних у цьому праві. Ви маєте абсолютне право захищати себе, а ми маємо право допомагати вам захищати себе. І ми цим правом скористаємося. На сам кінець, пане президент, знаєте, я сидів серед членів парламенту, коли ви зверталися до нього, я пам'ятаю ваш вираз. Це... Ви говорили про у березні, про той травневий день, коли у нас національне свято в Норвегії, коли діти виходять всі на парад. І, власне, ви знаєте, це той час, коли, ймовірно, ви казали, українські діти будуть також на параді. Ви були праві. От надійшов цей день, і були серед норвезьких прапорів ще й українські. І ми бачили українських дітей і молодь. Тих, які зараз знаходяться в моїй країні, але наступить момент, і вони захочуть повернутися до вашої країни. Я мав можливість зустрітися з групою дуже обдарованих молодих людей з України. Я дуже бажаю їм безпечно повернення в Україну, коли настане цей час. Хочу запевнити вас, ваш народ, що Норвегія буде з вами до того, як цей день настане. Дуже дякую. Ви маєте можливість поставити кілька запитань. Я спочатку надам слово українським журналістам, а потім моя колега норвезьким. Будь ласка, Уніан. Дякую, Сенко Віталій Уніан.
Питання до президента Зеленського у зв'язку з отриманням України статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Єврокомісія постійно нам говорить в останні дні про вимоги, рекомендації, які Україна має виконати. Але не всі з них є новими, а вже навіть, можна сказати, застарілими. І в цьому зв'язку хочеться у вас уточнити питання призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В чому проблема, що так багато місяців це питання не можна зрушити з місця? Чи є взагалі політична воля, щоб це питання було швидко вирішено? And also, I would like to address another question to Prime Minister of Norway. І в мене також є запитання до прем'єр-міністра Норвегії. Оскільки війна Росії проти України несе дуже негативні наслідки для всього світу, одним з наслідків є, він стосується надійності енергозабезпечення і постачання, і ми це теж відчуваємо, оскільки ваша країна постачає енергоносії до Європи. Можливо, ви могли б розглянути питання постачання енергоносії в Україні на цю зиму? Хотів би, щоб ви звернули увагу, що саме набуття кандидатства, воно відбувається абсолютно прозоро, і багато країн йдуть до цього результату роки. Ми пройшли цей шлях за 115 днів, саме через те, що ми дуже швидко діяли, говорили, домовлялись, голосували, приймали закони, і навіть приймали важкі закони, антикорупційну стратегію, Стамбульську конвенцію. Дуже важливі, складні речі, які десятки років не приймались і не голосувались в Раді, Верховній Раді України. Я радий, що нас підтримали держава, я радий, що ми отримали цей статус. Що стосується інших моментів, мені здається, 6-7 моментів – це є не вимоги, а рекомендації на шляху після того, як Україна отримає статус кандидата. Все це буде виконано нашою державою. Що стосується НАБУ, конкурс повинен бути оголошений, там повинен бути повний склад комісії. Впевнений, що на якісь найближчі дні або тижні це буде зроблено. Що стосується керівника САП, не президент вирішує, а комісія вирішує, хто переможець, а потім нас призначає генеральний прокурор, точно не президент України. Зі свого боку, у мене, чесно скажу, інші були пріоритети, починаючи з 24 числа. І війна – найголовніший пріоритет. Це не говорить про те, що життя закінчується, і паралельно ми повинні це робити. І тому саме ми отримали кандидатство, а потім вже і рекомендації, зрозуміючи. Бо весь світ розуміє, що головна реформа, яка зараз відбувається в Європі, її робить саме Україна. Саме ми робимо все, щоб Євросоюз і НАТО були об'єднані. І вони об'єднались так, як ніхто ніколи не об'єднувався. Це головна реформа, яку зробила вже Україна. Народ і влада, які були в єдині в цій реформі. На жаль, дуже висока ціна цієї реформи. Що стосується інших реформ, всі прекрасно розуміють, є велика довіра до нас сьогодні, тому що всі бачать, в якими темпами ми йдемо вперед на шляху до повноправного членства Євросоюзу. Тож всі реформи будуть зроблені, проголосовані. У мене немає жодного сумніву. Але все буде зроблено в порядку пріоритетів для нашої держави. Дякую вам за запитання. Дякую за питання. Норвегія як енергетичний партнер Європи надає десь 20% усього природного газу, що надходить до Європи, як енергоресурс після того, як почалася війна і Росію почали відтинати від надання таких ресурсів. Дуже багато моїх європейських колег найперше питали, чи ми виконаємо наші зобов'язання в таких умовах. Я сказав так, чи ми можемо збільшити видобування? Я сказав, що видобуток вже на максимумі, але трошечки ми можемо ще надати, щоб мати змогу постачати до Європи.
компанії виробляють, видобувають газ, але ми з ними разом працюємо як уряд, щоб було зроблено все, що змогло, щоб зробити все, що змогло. Ми з паном президентом говорили, що Україна також потребує природного газу, має запит. Я запит везу до наших компаній. Вони вже роблять усе, що змогло. Вони працюють на найвищій потужності, але прохання президента України – це така річ, що я її повезу назад. Від норвезької преси питання, а потім… Пане президент, у світі трохи занепадає увага до війни. Як ви намагаєтеся утримати увагу до України, коли війна досі продовжується? Дякую за питання. Чесно кажучи, мені здається, що це проблема не тільки України, але я абсолютно з вами погоджуюсь, що увага спадає до війни, бо люди в Європі, у світі, люди не хочуть думати про війну. Так воно і є. Хочеться, щоб війна вона була дуже далека, але це спільна проблема, про те, що ви сказали. Бо коли всі ми розуміємо, що дистанція війни може скоротитись за день-два, три, і сьогодні ракети летять, чи долітають сотні кілометрів за хвилини, тож війна насамперед, вона дуже близька. Дуже треба, щоб всі країни це розуміли і не чекали, коли війна війде в їх домівки і буде стукати в їх двері. І тому дуже важливо, щоб не спадала зацікавленість, вибачте, що я користуюсь таким словом, до війни. І тому тут можемо зробити тільки ми, лідери держав, засоби масової інформації, донести реальність, донести цю трагедію, донести небезпеку через війну. І війна несе різні ризики. І вбивства, і політичний хаос, і, ви бачите, блокування наших морських портів – це також наслідок агресивної поведінки в морі, в Чорноморському регіоні. І це також наслідки, які точно завершуються голодом в деяких державах. Я їм цього не бажаю, і тому ми всі повинні боротись проти цієї війни. І голод може бути, ви знаєте, на африканському континенті і в деяких азійських державах. І дуже важливо, щоб такі держави не балансували між Україною і Росією, а точно обирали сторону реальності, сторону правду, сторону України. Тому що потім, коли почнуться вибухи, саме міграційні вибухи, потім вже буде пізно. Тому це наша спільна війна, спільна трагедія. І тому треба максимально тільки завдяки інформаційній політиці сьогодні, як мінімум, доносити все це своїм суспільствам, говорити про ці ризики. І я вважаю підтримувати саме Україну, тому що на нашій території зараз іде війна, хоча вона у всій Європі. Can I, since I have the opportunity, Mr. President? Оскільки я маю можливість виступити про українські преси, пане президент, хочу сказати, що я повернувся і з Мадриду, де країни-члени НАТО, 30 країн останні три дні засідали, і хочу передати дуже такий сильний меседж дійсно про те, що не можна забувати війну. Меседж у зв'язку з цим такий. Якщо ви хочете повернутися спиною до війни, забути про неї, не помічати неї, це дуже хибна позиція, бо від цього війна нікуди не дінеться. Саме тому ми повинні зберігати фокус нашої уваги на Україні, на народі України, на цінностях, за які бореться Україна. На цьому захід завершено. Зустріч завершена. Дякую.